Тепер уже офіційно до кінця березня в Україні діє фіксований тариф на газ 6 гривень 99 копійок за кубометр і ні копійку більше. Сьогодні постанову затвердили на засіданні уряду. Тож, як саме зміняться цифри в платіжках людей за лютий і чи не зупинить рішення міністрів вільний ринок газу? Дивіться в матеріалі. Січень – місяць, який здивував платіжками всіх. Дійсно, ми зараз бачимо піковий період опалювального сезону. І такі величезні суми, як для українських споживачів, вони, звичайно, що трошки викликали, скажімо, обурення. Загасити це обурення вдалося тільки через тиждень. Сьогодні ми зібрались, аби вирішити одне ключове питання – зниження ціни на газ для людей. Яким чином? Чи витримає ринок газу цінове ембарго від Кабміну? І які цифри тепер побачать українці в платіжках? 6,99 за куб. Вище – зась. Таке рішення сьогодні вже офіційно ухвалили на засіданні уряду. Така ціна буде діяти на час до завершення опалювального сезону або до завершення карантину. Вище, ніж 6 гривень 99 копійок за куб, постачальники газу не зможуть піднімати ціну. Що це означає для споживача на практиці? У Кабміні запевняють, розмір платіжок зменшиться в середньому на 30%, а у грошовому еквіваленті... Платіжка буде десь менше на 500 гривень і буде складати приблизно 40% від мінімальної, від сьогоднішньої мінімальної зарплати. Кабмінівська знижка діятиме до кінця карантину, тобто до 31 березня. Далі ціну на блакитне паливо знову мають відпустити у вільне ринкове плавання. Але такі тимчасові заходи не вирішують вічної проблеми. Чудес не буває і там кардинально поміняти ситуацію навряд чи вдасться. У нас є державна компанія НАК «Нафтогаз України», у них є дочільна компанія «Укргазвидобування». Вони видобувають багато газу, у них є резерв, у них є ресурс газу оцей. І якраз за рахунок цієї компанії було вирішено дещо знизити ціни. Натомість можна було пустити ресурс, який добуває «Укргазвидобування», на українську енергетичну біржу. Це знизило би частку імпортного палива в Україні, а значить і тарифи. Ми маємо ситуацію, що «Нафтогаз України» фактично своїм монополізмом штучно і створив ситуацію того, що ціна на газ для споживачів, для населення, звичайних, у нас зросла. Тепер газову ціну регулюватимуть вручну. Як це відобразиться на ринку? Все йде до того, що ринок газу в Україні буде скасований. Регулювання ціни – це відкат реформи назад. Цивілізований європейський підход говорить про те, що либо государство компенсує своїм потребителям, либо другий механізм – це механізм компенсації поставщикам. Бо вони у збитках. Паливо для населення купували по 9 гривень за куб. Це ціна продажу оптова, без затрат на збит зі сторони поставщиків, які поставляють фізлицям. Різниця зараз буде порядка 2-2,5 тисяч гривень. Чітко можна завірити, що всі поставщики, які входять в асоціацію, звісно, будуть обезпечувати своїх потребителів природним газом. Не буде ніякого провалу з точки зору фізичних поставок. Головне питання – що далі? Аби уникнути подібних стрибків, в уряді закликають споживачів підписувати з постачальниками річні контракти на постачання газу. Ще влітку більшість постачальників пропонували таку послугу, але скористалися нею обмаль споживачів. Хоча це своєрідна броня низької літньої ціни взимку. Також в перспективі планується розробити пакет зимовий. І, власне, я думаю, що на цьому не будуть вичерпуватися механізми, які будуть напрацьовані і будуть запропоновані. Головне завдання, насправді, полягає в тому, аби, з одного боку, все ж таки сформувати максимально соціально адаптовані тарифи для населення, з іншого боку, все ж таки продовжити роботу саме ринку газу. Бо, по суті, державне регулювання ціни вільний ринок газу паралізує, хоча це вимога кредиторів МВФ. Богдан Вербицький, Олександр Васильченко, Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал «Інтер».